Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія нараховує такі факультети. Це факультет початкової освіти та філології, де готують вчителі початкових класів та філологів української і іноземної мови. Факультет дошкільної освіти – це вихователь дошкільних навчальних закладів, а також факультет мистецтв, де готуємо вчителів музики, вчителів хореографії, а також вчителів образотворчого мистецтва. Гуманітарно-педагогічна академія запрошує усіх молодих, талановитих, ті, хто хочуть отримати дуже гарну освіту, до нас навчатися. Ми чекаємо вас з великим нетерпінням на наших факультетах.